Гаряча доба на фронті. Армійці гідно відповіли окупантам. Через неякісну російську нафту Білорусь тимчасово зупинила постачання бензину та дизеля до України. Квіткова мапа України. На Буковині розквітла долина тюльпанів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Звільнення українських моряків та суден обговорюватимуть сьогодні українські та російські дипломати в Гаазі. Про це повідомила заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Зустріч відбудеться у форматі обміну думками. Говоритимуть про захоплення українських кораблів та моряків, а також незаконні слідчі дії з боку РФ. Усе це в рамках позову проти Москви, з яким Київ звернувся до Міжнародного трибуналу з морського права минулого тижня. На сході України втрати. Внаслідок ворожого обстрілу там загинув один армієць. Троє зазнали поранень. За минулу добу бойовики 14 разів обстріляли українські позиції. Двічі із забороненого озброєння. Під вогнем противника опинилися військові поблизу Мар'їнки, Павлополя, Авдіївки, Попасної та Золотого. На ворожі провокації українські військові відповідали вогнем. Відсіч противнику систематично дають і бійці 20-го мотопіхотного батальйону. Напередодні на передовій вони відзначали 5-й рік від дня створення, розповідає Ірина Баглай. Тут розриви мін лунають зрідка, але це не означає, що на цій ділянці безпечніше. Позиції противника розташовані майже впритул. Ось найближча – в 50 метрах. Тому бойовики проти піхотинців застосовують лише піхотне озброєння. Така тактика ведення бою противника пов'язана зовсім не з мінськими домовленостями та обмеженням калібру. Можуть і себе задіяти, свої позиції. Бойовики відкрито атакувати піхотинців бояться, тож обирають повзучу атаку, не виходячи з окопу. Ночі вони стріляють, хоч і перемір'я, намагаються укріпитися. Днем не даємо їм атаку робити, щоб двигатися можна було по ньому. І ближче робить. Ну, намагаються робити, ми не даємо. Проти укріплень наших оборонців у хід йдуть саморобки. Заряд ручного гранатомета змінюють на міну, прикручуючи її через саморобний перехідник. Так можна завдати значно більше руйнувань. Спочатку стрілкове, а ну, і під прикриттям стрілкового вилазять вже гранатометчик. Міномети та автоматичні гранатомети бойовики ховають за капітальними спорудами. Найбільше вогневих точок зосереджено ось за цим мостом на Ясиноватській трасі. Звідти в оптику на бійців полює і снайпер. Тож вдень потрібно бути особливо на поготові. Він стріляє з пулемета, а він працює під пулемет. Тобто пулемет приглушає і він там чуть далі або ближче становиться і стріляє. Перевірені боями, вишколені війною, бійці 20-го мотопіхотного батальйону, попри атаки ворога, святкують 5-й рік від дня створення. Особовий склад мотопіхотного батальйону за годи святкування 5-ї річниці створення батальйону вишколений. Командир батальйону полковник Кримарін. Слава Україні! Героям слава! Україна! Володимир Усе! У 14-му році кістяком таких підрозділів стали добровольці, для яких не треба було шукати мотивації. Саме ці батальйони були створені на базі добровольчого руху. Коли правоохоронна система вся була паралізована, саме батальйони територіальної оборони виконали завдання по прикриттю ділянок державного кадрону і потім стали основою для формування нових військових частин. 20-й мотопіхотний батальйон у бригаді вважається найкращим. За мужність бійці вже отримали нагороди. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У Центрвиборчкомі залишилося опрацювати лише 0,05% електронних протоколів. Володимир Зеленський переміг майже в усіх областях із загальним результатом понад 73%. Чинний президент Петро Порошенко здобув більшість на Львівщині та закордонному виборчому окрузі. Його результат майже 24,5%. Офіційні результати ЦВК має оприлюднити до 1 травня. Після цього нардепи призначать дату інавгурації, яка має відбутися протягом місяця. Ще до оголошення офіційних підсумків виборів світова спільнота привітала Володимира Зеленського з перемогою. Як реагував світ на волевиявлення в Україні у нашому сюжеті? Одним із перших Володимиру Зеленському зателефонували президенти Польщі та Франції Анджей Дуда і Еммануель Макрон. А от генсек НАТО і президент Європейської Ради для поздоровлення обрали соціальну мережу Twitter. У своїх повідомленнях Єнс Столтенберг і Дональд Туск пообіцяли і далі підтримувати Україну і шлях до НАТО і Євросоюзу.
Офіційний Берлін з привітаннями не квапився. Німці в цьому питанні консервативні. І зазвичай чекають офіційного оголошення результатів підрахунку голосів. Втім, вітання від Ангели Меркель з'явилося в першій половині дня на її офіційній інтернет-сторінці. Канцлер Німеччини пообіцяла і надалі допомагати Україні на шляху реформ і в боротьбі за територіальну цілісність. І запросила Володимира Зеленського відвідати Берлін. У Твіттері майбутнього президента привітали лідер Литви Даля Грибаускайте та британський прем'єр Тереза Мей. А міністр закордонних справ Сполученого Королівства Джеремі Гант написав, що тепер Володимир Зеленський і справді буде слугою народу. Білий Дім повідомив про телефонний дзвінок Дональда Трампа Володимиру Зеленському. Повідомляється, що президент США привітав із перемогою, сказавши, що ці вибори були важливою подією в історії України і пройшли мирно і демократично. Прес-служба Білого Дому також додає, що Трамп висловив підтримку суверенітету і територіальній цілісності України у її міжнародно визнаних кордонах. І ще один важливий меседж. Дональд Трамп сказав, що готовий працювати із обраним президентом Зеленським у проведенні в Україні реформ і викорінені корупції. З Вашингтона та Берліна Дмитро Онопченко і Тетяна Логунова, американське та німецьке бюро телеканалу «Інтер». Геннадій Москаль, голова Закарпатської облдержадміністрації, написав заяву на звільнення. Про це сьогодні повідомили в його прес-службі. Москаль керував регіоном з липня 2015 року. Нагадаю, раніше стало відомо, що зі своїх посад пішли очільник Миколаївської області Олексій Савченко та Олег Синютка, голова Львівської облдержадміністрації. Законопроект про мову можуть ухвалити вже цього четверга. Депутатам залишилося 250 виправлень та уточнень щодо документу. Розглянути усі зауваження планують сьогодні та в середу. По тому профільний комітет збереться, щоб сформувати остаточний варіант. І вже у четвер за проект закону голосуватимуть в цілому. Буде проведено засідання комітету. Комітету з питань культури Княжицького, на який запрошуються усі представники фракцій, щоб ми змогли спільно проговорити, до яких справок ми маємо повернутись, які справок буде викладені в новій редакції, і цей документ ще напередодні голосування буде вивісений і на сайті, і розданий кожному народному депутату, щоб кожен, хто є в залі, твердо знав, за які саме положення ми голосуємо. В 11 годині ми зможемо перейти на голосування в чистий четверг. На Рівненщині спалах кору. Занедужило шестеро студентів Березнівського лісотехнічного коледжу. Загалом за попередній тиждень в області на кір захворіло 113 людей, переважно це діти. Найбільше випадків в Рівненському районі та безпосередньо в самому обласному центрі. Нагадаю, від початку року до 18 квітня в Україні на кір занедужала майже 41 тисяча людей. З них 15 померли від ускладнень. Хвиля псевдомінувань прокотилася напередодні. У Львові з бронетанкового заводу через загрозу вибуху евакуювали понад півтисячі людей. Шукали небезпечні предмети і в Миколаєві на авіаремонтному заводі. Звідти вивели 600 працівників. А в Харкові до поліції надійшло 14 викликів. Спершу повідомили про замінування Південного залізничного вокзалу, потім Харківського тракторного заводу, торговельного центру, ресторану та двох шкіл. Усі об'єкти перевірили правоохоронці, вибухівки не знайшли. Поліцейські провели ретельний огляд Харківського тракторного заводу, Південного залізничного вокзалу, двох шкіл, а також ресторану. Під час перевірки оглянуто 60 тисяч квадратних метрів прилеглої території та будівель. Евакуйовано більше 1500 громадян. В ході обстеження жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин правоохоронці не виявили. Білорусь тимчасово зупиняє експорт бензину і дизпалива до України, Польщі та країн Балтії. Причина – неякісна російська нафта, яка псує обладнання переробних заводів, заявили в білоруській нафтовій компанії. Напередодні Мінськ повідомив про це Москву, там обіцяли взяти питання на контроль. У Білорусі стверджують, що відновлять постачання нафтопродуктів за контрактами, щойно в РФ виправлять ситуацію. Торік частка білоруського дизпалива в балансі українського ринку сягнула 33%.
Армія бунтів в ногу лівійського генерала Хафтара оголосила про новий наступ на Триполі. До столиці планують перекинути додаткові сили та артилерію. Бої між урядовими військами, які підтримує Захід, та повстанцями з перемінним успіхом тривають вже кілька тижнів. Мета Хафтара – захопити міжнародний аеропорт та військові бази поблизу міста. Перебічники генерала поспішають. Наближається священний для мусульман місяць Рамадан. Через це сторонам доведеться укласти перемир'я. Через сутички біля Триполі вже загинули понад 250 людей, понад 1000 поранено. Більш як 30 тисяч покинули свої домівки. Скандальні викриття у США. Лідер організації «Об'єднані конституційні патріоти», угруповання, що допомагало прикордонникам затримувати нелегальних мігрантів, хизувався підготовкою до замаху на екс-президента Барака Обаму, лідерку демократів Гіларі Клінтон та філантропа Джорджа Сороса. Таку інформацію про заарештованого у п'ятницю Ларрі Гопкінса оприлюднили у ФБР. Активіста антимігрантського руху взяли під варту за порушення закону про зброю. Його організація за останні 2 місяці допомогла затримати близько 6 тисяч нелегалів на американсько-мексиканському кордоні. Правозахисники звинуватили її членів у залякуванні мігрантів та називали фашистською поліцією. Туристи масово залишають Шрі-Ланку. В уряді кажуть, рахунок іде на тисячі. Острівна країна досі оговтується від терактів, що сталися на католицький Великдень. Наразі відомо про 310 загиблих і 500 потерпілих. Поліція вже затримала 40 підозрюваних. До розслідувань долучили Інтерпол на прохання уряду Шрі-Ланки. Чому влада не змогла запобігти трагедії, дивіться далі. 8:45. На цій позначці годинник храму Святого Антонія зупинився в момент першого вибуху. На святкову службу тоді прийшла понад 1000 людей. Медики змогли ідентифікувати тіло мого друга лише за одягом. Це все, що від нього лишилося. Моя подруга пішла до церкви і більше ми її не бачили. Телефонували, її шукали, тепер чекаємо новин. Від ранку неділі вся країна живе немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці новий вибух біля цього ж храму Святого Антонія. У повітря злетів фургон. Фахівці саме намагалися знешкодити закладену в нього вибухівку. На зупинці поруч знайшли ще 87 детонаторів, які могли спрацювати будь-якої миті. Ще одну бомбу знешкодили в міжнародному аеропорту Коломбо. В країні оголосили надзвичайний стан. У школах та університетах продовжили канікули. Уряд поклав відповідальність за скоєне на місцеву маловідому терористичну організацію. Утім, раніше ці релігійні екстремісти лише нівечили буддистські статуї. Нині ж в уряді запевняють, не минулося без впливу міжнародної терористичної мережі. Адже теракти такого рівня потрібно було ретельно планувати. Це серйозна ситуація, яку спровокували, щоб розхитати нашу країну та економіку. Я рішуче засуджую ці теракти, скоєні в храмах та церквах. До того ж, з'ясувалося, що про підготовку терактів було відомо за 2 тижні. 4 квітня розвідка отримала інформацію, що в країні плануються теракти, що смертники атакуватимуть у різних місцях. У доповідях йшлося про те, що мішенями стануть християнські церкви, а також туристичні локації. Це застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Тож сам речник Кабміну визнав, запобігти трагедії не дали політичні чвари. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько 6 тисяч доларів компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Сьогодні ж в країні вшановують жертв терактів днем жалоби. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Через сув ґрунту в Стамбулі завалився 4-поверховий житловий будинок. Опорна стіна споруди просто з'їхала зі схилу. Мешканців вивели заздалегідь, тож ніхто не постраждав. А сам обвал вдалося зняти на відео. Виїхали і жителі 10 сусідніх будівель. Вони теж можуть зруйнуватися. У Таїланді американцю та його дівчині загрожує смертна кара за те, що ті звели помешкання на воді. Молода пара облаштувала хатину просто посеред моря за 20 кілометрів від острова Пхукет.
Вони – учасники так званого «приморського руху» і вважають, якщо жити в міжнародних водах, то на них не поширюватимуться закони жодної країни. Утім, влада Таїланду вирішила, що будинок перебуває в її юрисдикції і порушує суверенітет держави. Споруду демонтували, щодо активістів почали розслідування. У соцмережах пара оголосила про свою автономію. Нібито вони не підкоряються жодним судам і законам, зокрема й тайським. У такий спосіб вони закликають інших долучатися будувати схожі оселі й фактично створити автономне поселення. Британські кліматичні активісти влаштували лежачий протест у Лондонському музеї природничої історії. Сотні людей повлягалися на підлогу в холі закладу під знаменитим гігантським скелетом синього кита. Виступи, які тривають у Британії 9-й день, мають змусити владу до рішучих заходів з протидії глобальному потеплінню. За цей час поліція заарештувала понад 1000 протестувальників. Однак людей це не спиняє. Аукціонний дім «Беверлі Хілз» готує великий розпродаж спортивних раритетів. Зокрема, з молотка підуть олімпійський смолоскип, якого ніс Мухаммед Алі на іграх 96-го року в Атланті. Пара кросівок з підписом Ліонеля Мессі, золота медаль довоєнної Берлінської олімпіади та навіть старий паспорт легендарного футболіста Пеле. Лотів, пов'язаних із футболом, у колекції найбільше. І саме довкола них очікується найдужчий ажіотаж. Бутси Лео Мессі, в яких він забив 500-й гол. Нагода отримати шмат історії від найкращого в світі гравця випадає раз у житті. Кросівки Криштіану Роналду чи не найзнаменитішого гравця Реалу. А ще форма Віллі Мейса 1959 року, яку він подарував приятелю. Ми оцінили її в 40-50 тисяч доларів. У Великій Британії через діжку пива побилися жителі двох селищ. Це давній великодній звичай з майже тисячолітньою історією. Щороку найзавзятіші жителі сусідніх населених пунктів Галатно та Медбурн змагаються, кому дістанеться підкинута на поле бочечка. Після запеклих баталій переможці і невдахи братаються і йдуть їсти традиційний заячий пиріг. А також влаштовують костюмований парад вулицями рідного селища. Пожежники американського міста Юніон-Сіті, штат Каліфорнія, витягли з каналізації 10 каченят. Відео опублікували у Твіттері. Як пташенята потрапили в дощівку, невідомо. Їхня мама-качка була неподалік і стежила за рятувальною операцією. Усе сімейство вогнеборці випустили на найближчий ставок. На Рівненщині вчителі школи у селі Привільне перетворили старий автобус на яскравий навчальний клас. На незвичайному уроці побувала Сніжана Сидорук. Ми з вами їдемо далі, подорожуємо в Крейзі Бусі в зоопарк. Вам подобається зоопарк? Так! Да. Хто з вас був в зоопарку? Я! Я! Першими незвичний клас оцінили першачки. Діти не за партами, а на зручних диванах. Тут же у клітці живий наочний матеріал – кролик Лорі. А у колишній кабіні водія – куток читача. Тут художні книги та інший навчальний матеріал. Софія і Вадим шукають на глобусі Україну. У мене такий глобус. У мене вдома інший. О, тут можна їхати. Та ні, він десь отут біля Росії. Криня. Отут десь. Ми можемо почитати художню книжку, тобто щоденні 5. Провести усний рахунок. В даному автобусі ми не пишемо, ми тільки проводимо усні такі уроки. Ну, дітки задоволені і вони себе вільно тут почувають. Їм приємно. Колишній автобус стоїть на території школи. Востаннє учнів він возив 4 роки тому. На металобрухт його вирішили не здавати. Усі запчастини пішли на ремонт нового шкільного транспорту. А занедбаний кузов буса перетворили на так звану територію свободи. У нас там є невеличкий ящичок, як ми його називаємо, це ж збираємо речі, які комусь є, не є такі вже непотрібні, але їх ще можна використовувати. Ми будемо їхати в будинки-інтернати. От такий от майданчик для реалізації гарних ініціатив, початку, старту для молоді. Зовні автобус яскраво розфарбований. Створити такий незвичний навчальний клас запропонували вчителі місцевої школи. Поки що перший клас, в перспективі ще будуть
проводитись уроки для інших класів. Приходили і п'ятий клас, на перервах також біжать, коли є вільна хвилина. Тут черга стоїть перед автобусом. Біжать позайматись, посидіти. Всі дуже їм цікаво. Не лише місцем для навчання вихованців нової української школи буде цей яскравий автобус. Територія Свободи має стати і простором для підтримки соціальних проєктів молоді та учнівського самоврядування громади. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Буковині розквітла долина тюльпанів. Місцевий житель вирішив здивувати туристів розмаїттям цих квітів і висадив майже півсотні сортів. Та ще й у вигляді мапи України. Усе бачили й наші журналісти. Його робочий день починається щойно на вулиці, сходить сонце і закінчується пізно ввечері. Буковинець Олександр Стретійчук ось уже 16-й рік поспіль висаджує справжню долину тюльпанів. 2,5 мільйони цибулин красуються на гектарі поля. Якщо брати по території, то по території, ще раз так, як в минулому році, набагато густіше, на квадратний метр висаджено. Вирішили спробувати пораду використати голландську. Лимонні, рожеві, строкаті та карликові господар пишається, має унікальні сорти квітів. Аби вразити відвідувачів, цьогоріч тюльпани висадили у формі карти України. Центральні області буяють червоним квітом, Кіровоградщина зацвіла однією із перших. А ось починає квітнути Харківщина. Тут сорт тюльпанів чи не найдорожчий. Це сорт називається Кембридж. Це один із дорогих сортів, які закуповуються в Голландії. Легко з ним працювати, він майже не хворіє, оцей сорт. Ну, такі були всі сорта. Ідея створити долину тюльпанів у Олександра та його дружини з'явилася після відвідин Нідерландів. Подружжя так захопилося кольоровими квітниками, що вирішило створити мінікопію на Буковині. Туристи в захваті. Хотіло б бачити карту України, коли вона все розцвіте. Не лише так, а хотіли, щоб Україна розцвіла, знаєте, по-справжньому, не лише, як кажуть тут, квітками. Семикласниці Аліна та Настя з класом приїхали на екскурсію з Франківщини. Дівчата ніяк не натішаться. Тепер мають чим похизуватися в соцмережах. Тюльпани супер, я би ще хотіла сюди приїхати. Дуже гарні враження, супер, зашкалює. І скоро будемо постити все в інстаграмі. Через холодну весну тюльпани лише починають розквітати. І дуже гарно, якщо у нас будуть цвісти поля замість якихось ріпаків чи там сої, правильно? Чим ми гірше від Голландії? І в майбутньому, як мій дідусь казав, що будуть їхати ще європейці до нас на роботу. Ті самі ж голландці. Квітникарі кажуть, тюльпани милуватимуть око ще щонайменше тиждень. Тож подивитися на барвисту красу можуть усі охочі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Я бажаю вам весняного настрою та чудового дня. Про перебіг подій дивіться у нашому вечірньому випуску о 17:40. А я прощаюся з вами до завтра.